Сьогодні буде казочка про дівчинку без страшку. Може, є такі в житті люди, які щось бояться, а ця дівчинка, ну, нічого не боялася. Така вродилася вона в батьків. Кажуть, що той, хто боїться, той з хати не вилазить. А цій дівчинці треба було весь світ обійти, пізнати щось нове, і тому їй зовсім не страшно було мандрувати по нашій землі. Батьки відпускають її, бо в неї в руці є чарівний браслет, в якому вбудована відеокамера нагляду, і батьки завжди бачать, де вона, і знають місце її перебування. Дівчинка без страшка пішла на найвищу гору України. Говерла. Так вона йшла і наспівувала щось собі, бо на гору було йти дуже непросто. Але вона поставила собі ціль і мала її досягнути. Спакувала рюкзак, поклала туди воду, їжу, спальний мішок, плащик від дощу, взяла газети, сірники, бо бував в лісі холодно, то розпалить та й зігріється. Її вже навчили, що палити вогонь треба подалі від дерев, попередньо зробивши коло з землі, щоб вогонь не пішов по траві. Отож, бувало таке, що дівчинка йшла, навіть не догадувалася, що в лісі бувають дикі звірі. Ну, дійсно, вона їх навіть не боялася. У неї ж був такий високий голос, і вона могла завивати високі ноти, так що всі лякались її. Там пташки співають весело все. У-ха-ха! Оце у! Воно було таке для всіх страшне, а без страшка. Ішла собі з тою піснею на говерлу, ішла, кілька днів ішла, і нарешті дійшла. Вийшла і побачила на тій горі велику високу палицю. На ній, певно, мав висіти прапор, але його щось не було зовсім видно через туман. Тільки внизу у стовпа було вишкреблено багато імен. А, це ті, хто був тут, витесували на палиці свої імена на згадку. І вона теж написала букву Б. Б-б-б-б-б-бу-бу. Буква Б була у формі сонечка з промінчиком догори. А буква С у формі місяця. Це означало безстрашка. Така собі персональна печатка. Тепер вона її ставила скрізь, де бувала. Спускаючись з гір, дівчинка забрела до галявини дубів. Ой, ти дубе кучерявий, лист на то рясни. Кремезні дерева дивились на неї крізь століття і здивовано ворушили листям. Дівча, не вагаючись, вистрибнула на верхівку, глитаючи ногами в усі боки. «А що, дуби, розкажіть мені якусь неймовірну історію. Ви ж такі старезні. Точно знаєте щось таке, що було колись, коли мене на світі ще не було.
Може, признаєтеся, хто ще тут на вас сидів до мене?» Але дуби мовчали, як партизани. Аж раптом на сусідньому дереві ні звідки взялася сорока. Та й махає своїм хвостом до дівчини, наче манить іти за собою. Пішла за сорокою дівчинка, аж доки та не злетіла до великої печери поміж дубів. От такий величезний камінь, уявляєте, він такий розміром з хату, то така велика скеля стояла, а за нею був вхід в печеру. Пішла без страшка, бо не боялася темноти навіть ніякої. В неї ж сірники були, то є чим посвітити. «А звідки ти знаєш про цю печеру?» – спитала в сороки дівчинка. Але сорока нічого не відповіла, тільки крилами помахала. «Дивна ти, не хочеш нічого мені прокаркотіти? Чи ти, може, дикарка?» «А, це ж про таких кажуть, сорока на хвості принесла. Знаєш, ото як якась новина з ній звідки береться, так кажуть, що сорока на хвості принесла. А ну ж, обернися хвостом, що ти там мені принесла, покажи!» Чіплялась мала. Сорока обернулась хвостом до безстрашки, і тій повиднілись якісь букви на кам'яній стіні. «Чекай. Що б то могло означати? А, це такі послання з минулого. Це, напевно, від печерних людей. Оце класно, тільки я нічого не розберу, що тут написано. Тут якісь коники, корівки, кружки сонячні мальовані. Щось таке схоже на орнаменти трипілля. Трипілля. Ага, я знаю. Отож, на тих камнях безстрашка лишила свою печатку. Таке сонце чубате із місяцем в парі. Дві букви «Б» та «С». А ще намалювала сонце під трипільський орнамент з такими хвилястими проміннями. Все. Ну, тепер я точно війду в історію. Мої правнуки будуть думати і знати, що тут була їхня прабаба. Сороко, чого ти мовчиш? Сорока крутнула хвостом, і вони перенеслися на чарівне озеро. Там, вдалині, плавали дикі качки. «Качата, гусята, усі гори вкрили, зелений ставочок пити ходили, зелений ставочок пити ходили». «Які вони цікаві, ці качки!» – викрикнула безстрашка. «Вони такі гарні, але чогось вони так відлякано плавають, тікають, коли я до них підходжу». Безстрашка побачила, що вона знов одна. «Теж та сорока. Певно, сорока зробила свою справу і полетіла до родини. Сороко, де ти? Де ти?» Шукала її безстрашка, але ніде її не бачила. «Ходить сорока коло потока та й кряче серденько, та й кряче рибонько, та й кряче. Нема тут моєї сороки. Пора й мені вертатись до своїх», – подумала дівча, аж раптом почула постріл. «То мисливці
прийшли на полювання. Безстрашка мала проявити мужність і щось зробити, або вони не повбивали її качок. Так, раз я не боюся звірів, ні дощу, ні грому, то й людей мені нема чого страшитися. Вона довго думала, що робити, як і придумати план рятування качок, і нарешті згадала пісню. Так, у неї баба була співуча, багато пісень їй наспівала. І в дівчинки було на кожний випадок життя якась пісня. Отож, вона почала на весь голос співати, йдучи в напрямку до мисливців. Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там всі. Вони сиділи, милувалися сизими крильми, обнімалися сизими крильми. Де взявся стрілець, стрілець молодець? Він голуба вбив, голубку зловив. Насипав пшенця, узяв під полу, приніс додому, насипав пшенця аж по колінця, а голубка не їсть, голубка не п'є. На святу гору плакати йде. На святу гору плакати йде. В цей момент мисливець опустив рушницю та зронив сльозу. Це ж про мене пісня. Ну її, я більше не буду стріляти в птахів, сказав він та пішов з опущеною головою. Його товариш зніяковів, а безстрашка промовила. Віддайте мені зброю, нехай вона використовується за призначенням. Але ти мала. Тобі не можна рушницю брати, сказав мисливець. Але ти великий і дорослий, але не розумієш, що вбивати птахів та звірів жорстоко. Віддай мені, я віднесу їх своїм друзям на збереження. Безстрашка понесла ці дві мисливські рушниці нашим воякам на Бахмут, бо там треба було знищити москалів, і це була добра поміч для нашої перемоги. Ще вона по дорозі, йдучи, пригадала таку пісню і заспівала її воїнам. Нам поможе святий Юрій, ще й причиста мати, москаля здолати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей, ну, хлопці, до зброї. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей, ну, хлопці, до зброї. І не вздріла безстрашка, як сорока підхопила її на крило і перенесла в якусь дивну країну. Там було багато красивезних будинків, дзеркальних, скляних, начебто сказки. Це що, Китай? Подумала безстрашка. Може, Китай, може, ні. Але точно не наша країна, бо вона до людей англійською, а вони не розуміють.
Значить, не Америка, не Англія. Вона до них українською, вони дивляться своїми вузькими оченятами, кліпають і посміхаються. Напевно, таки Китай. Дівча мусила вивчити їх мову, та вже так гарно вивчила, що як намалювала собі олівцем очі, то геть її за свою прийняли. Пішла вона по всіх заводах і фабриках досвід переймати. Так, тут машини роблять, тут розробляють проекти будинків. І все те вона фоткає на свій дивобраслет, щоб вдома показати батькам. Уже як надивилась на ту красу та ще гроші заробила повні кишені, то йшла вулицями і співала, а китайці дивились на неї, як на якесь диво Всесвіту, бо нема в них таких пісень і таких голосів, як у Безстрашки. Вернулась вона в Україну, а тут вже й війна закінчилася. Вирішила дівчинка весь свій досвід використати тут. Набудувала гарних будинків на Донбасі, в Херсоні, а також в Криму. Великі такі палаци побудувала, що люди з усього світу тепер приїжджають дивитися. А на тих дзеркальних нових будинках виставила такі антени, що вони вираховують чужі ракети та видзеркалюють їх назад. Ото вона на браслеті мала такі кнопочки. Бачить, москалі ракету зібрали скидати. Вона їм її назад швирнула і їм усе знищила. Уяви собі, отак і добила вона все, що в них там на тому болоті ще було. А після того нічого й там і не зосталось. Та ніхто не міг уже зла причинити Україні, бо скрізь, по всіх містах, Безстрашка понаставляла таких дзеркальних антен. І всі люди світу знали, що в Україні безпечно та можна гарно відпочивати. На морях, у горах, у селах, в містах. Багато туристів їхало подивитись на цю красу, на цю країну. Безстрашку. А дівчинку ту з часом, як вона вже виросла, вибрали президентом. Бо весь світ знав, скільки добра вона своїй країні зробила і як цінувала природу та людські цінності. А коли вона вже стала президентом, то в неї була своя печатка. Сонце чубате і місяць. Ой ти місяцю, я зіронька ясная, ой ти парубок, я дівчина красная. Ходила наспівувала Безстрашка, одягаючи таку прикрасу. Зробили їй ювеліри прикрасу з золота і синього каменю, жовто-синю, у вигляді сонця і місяця. І носила цю прикрасу Безстрашка, та всі, хто хотів із нею дружити, могли також цю прикрасу замовити, придбати і носити. Тобто весь світ, який знав її безстрашною, сильною та вільною, бути безстрашним – це прекрасно. От і ви, колись виростете, діточки, зможете придбати таку прикрасу, бо будете справжніми українцями. І будете щасливо жити у нашій вільній країні без страшці. Добраніч. У горах Карпатах хотів би я жить, з гори на долину там стежка біжить. Там пташки співають, і весело все ухаха, і голос сопілки там чути щодня. Там пташки співають, весело все ухаха, і голос сопілки там чути щодня. У горах Карпатах там гуцул живе, він свою гуцулку за руку бере. Там пташки співають, весело все ухаха, і голос трембіти там чути щодня. Там пташки співають, весело все ухаха, і голос трембіти там чути щодня. І голос нашої вільної України, який зберігається в наших піснях, у наших казочках, у наших легендах, оповіданнях. Цінуймо ж цей голос, несімо його по світу, і нехай весь світ знає про те, що була, є і буде наша прекрасна країна Безстрашка Україна.